Щодня з радістю приходять до кав'ярні та займають свої робочі місця. Кава, чай, тістечка, а віднедавна і власноруч зроблені вафлі пропонують вихованці Вільшанського дитячого будинку-інтернату у власній інклюзивній кав'ярні. Далі теж так після обіда працюємо з води до У кав'ярні молодь з особливими потребами може опанувати навички роботи баристою, офіціантом та кухарем. Федір вчиться бути офіціантом і вже опанував приготування вафель. Кожен день чинимося, кожен день робимо масло, цукор, мука, молоко, розпущене цукор та пастою, та мука. Туди ми колотили мендером. За підтримки благодійників та меценатів протягом останніх років вдалося реалізувати чимало проєктів. Серед них і ця унікальна інклюзивна кав'ярня-майстерня, каже Богдан Кикина. Відкрили заклад у грудні минулого року і протягом цього періоду він здобув неабияку прихильність з боку туристів. При підтримці благодійників, це в першу чергу комітет медичної допомоги в Закарпатті, благодійна організація, яка вже багаторічним спонсором є. Потихеньку реалізовувалися проекти, робилися ремонти, відкривалися майстерні для зайнятості дітей. Кав'ярню заснували як один із напрямів діяльності роботи із молоддю з вадами. Зробили це для того, аби соціалізувати молодих людей з ментальними порушеннями. У кав'ярні-крамниці немає фіксованої ціни на продукцію. Кожен відвідувач може залишити благодійну пожертву. Це мета не отримати прибуток, а його мета в першу чергу, щоб наші вихованці самі себе реалізовували і самі реалізовували свої роботи. Вони з великим задоволенням готують, пропонують каву, різні напитки, печуть тістечка. Розумієте, вони мають стимул розвиватися далі. Як люди від них купляють якісь їхні роботи, вони то презентують. У них є натхнення робити, працювати далі. Саме головне, на мою думку, і так воно є, більше дати такої зайнятості вихованцям. У закладі представлено і продукцію, яку виготовляють вихованці установи. Свічки, керамічні вироби, самоткані доріжки та ще чимало різноманітної продукції. Оцю сумочку ми пакуємо, ці всі вироби, складаємо в одну сумочку. Далі ми штампуємо, далі ми ці логотипи накладуємо у всі вироби. Свічки, кераміку, картину, сумочку. Є таке, що пришиваємо іголкою, бо іголку воно мусить цеміти до іголки. У закладі все від інтер'єру до їжі підлаштовується під гостя. Приємна музика, зручні столики для різних компаній. Гостям запропонують смачні закарпатські десерти. Та найголовніше – це розуміння, що хоч ми всі і різні, проте рівні.